Хроніку дня, мабуть, наостанок вам розкажемо. 27-ма доба нашої героїчної боротьби, вже скоро 28-ма розпочнеться. Світовий голод чи світова війна? Володимир Зеленський звернувся до Європи і закликав дотиснути Росію санкціями, щоб припинити кремлівську агресію. Як українські аграрії протистоять ворогу не лише починаючи посівну, а й задіюючи таємну зброю, українські трактори, дивіться у хроніці подій 27-го дня Великої війни. Не допустити голод. Володимир Зеленський звернувся до Палати депутатів Італії. Говорив про наслідки, які спричинила агресія Росії. Про вже 117 вбитих дітей і про тисячі дорослих. Президент України наголосив, що саме наша країна – великий експортер продовольства у світі. Але через війну посівна кампанія під загрозою зриву, а морські шляхи заміновані окупантами. Зеленський звернувся до італійців, міста яких так полюбляють російські можновладці, і закликав накласти найсуворіші обмеження на Росію, щоб тиск відчули усі, хто може вплинути на Путіна. Не будьте курортом для вбивць. Заблокуйте їм всю нерухомість, рахунки, яхти від Шехерезади і до найменших. Заблокуйте активи усіх, хто має в Росії вплив. Хай вони його застосують. Для миру застосують свій вплив. Щоб колись мати змогу повернутися до вас. Підтримайте більші санкції проти Росії, повне ембарго на торгівлю, починаючи з нафти. Підтримайте заборону для російських кораблів заходити у ваші порти, щоб вони відчули ціну за свою агресію і за мінування моря. Цю війну треба закінчувати якнайшвидше. Як зупинити війну? Зеленський давав інтерв'ю ЗМІ, говорив, що можливі переговори із Росією не можуть відбуватися на тлі ультиматумів, адже суверенітет і територіальна цілісність – це та червона лінія, за яку вже віддали життя багато українців. А першим питанням на зустрічі із Путіним може бути лише припинення війни і отримання майбутніх гарантій безпеки від окремих країн, серед яких можуть бути і члени НАТО. Але поки переговорів немає, Збройні Сили щогодини очищують українську землю від ворожої техніки і ворожих чобіт. Втрати особового складу приблизно 15 300 осіб. Танків – 509 одиниць, бойових броньованих машин – 1556 одиниць, артилерійських систем – 252 одиниці, реактивних систем залпового вогню – 80 одиниць, засобів ППО – 45 одиниць, літаків – 99 одиниць, гелікоптерів – 123 одиниці, автомобільної техніки – понад 1000 одиниць, кораблів, катерів – 3 одиниці, цистерн з паливно-мастильними матеріалами – понад 70, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 35, спеціальна техніка – 15. Росія продовжує атакувати українські міста. Над Оболонським районом столиці спрацювали системи ППО. Залишки ракети впали у водойму, повідомили в МВС. Пізніше в ДСНС поінформували. Внаслідок обстрілів загорілися дві будівлі та вантажівка. Вогонь загасили. На Вінниччині окупанти намагалися поцілити «Іскандером». Світлиною з рештками снаряду посеред поля оприлюднив голова обласної військової адміністрації. А там, де окупанти вступають у близький контакт із українськими захисниками, деморалізація і розпач. У перехоплених розмовах ворога, які оприлюднили в СБУ, російський армієць скаржиться, що керівництво обіцяло операцію на кілька годин, а вони й досі не можуть пройти Миколаїв. У половини загарбників обморожені кінцівки, вони не мають спорядження, їх бомбить власна ж авіація. Гірше, ніж в Чечні, резюмує співрозмовник. Я тебе скажу так, обморожение ног у 50% личного состава. Здесь, я тебе скажу, здесь 200-х отправить не могли нормально, они с нами дней 5 катались. Я представляю. Мы приехали, здесь мороз, мы вырыли окопы, мы в окопах живем, блядь. Под Николаевым, что ли? Да. А где ваши эти офицеры? Кто вас сейчас там рулит в армии? Здесь Рязанцев рулит. Приехали, мы его первый раз увидели, он говорит, это было на четвертый день. Он нам, знаешь, что сказал? Ни для кого не секрет, что до конца операции остались считанные часы. И вот они, эти часы, до сих пор идут к нему. Ребята подходят, у кого за место бронепластины обычный этот экран кевларовый. Там, товарищ генерал, этот, блин, вот у меня такая-то ситуация, он говорит, сынок, крепись. И съебался.
чмо, блин, вонючий. Как и всегда, я говорю, сука, даже в Чечне в свое время такого не было. Намного было, и хоть ясно было. Тут такой трэш. Я говорю, нас свой самолет авиабомбы скинул. Ну, это нормально. Охеренно, ебать. С добрым утром было, блядь, детством. Місто, яке хочуть знищити. Бійці Азову повідомляють про катастрофічну ситуацію в Маріуполі. Росія не зупиняє бомбардування міста. Але українські захисники не залишають свої позиції. Азовці оприлюднили відео міських боїв. Кажуть, що їхнім танкістам вдалося знищити 4 ворожих танки, кілька бронемашин і піхоту окупантів. Протест, який не зупинити. Напередодні в Херсоні окупанти обстріляли людей, які вкотре вийшли у середмістя. Утім, у вівторок містяни знову зібралися протестувати через присутність російських військових. Загарбники використали проти людей сльозогінний газ. Але частина херсонців все одно повернулася у центр, коли дим розвіявся. Очевидці повідомляють, що рашисти відловлюють людей на вулицях і намагаються вибити із них свідчення – чи не фінансує хтось акції непокори. В українському МЗС заявили, через окупацію Херсон наближається до гуманітарної катастрофи. Русские ідуть здаватися. Про історію російського танкіста, який вирішив йти в полон разом із технікою, у Фейсбуці розповів радник міністра внутрішніх справ Віктор Андрусів. Випадок стався кілька днів тому. Один із окупантів отримав СМС-розсилку від Національної поліції і вирішив погодитися на запропоновані умови. Винагорода – 10 тисяч доларів після завершення війни і шанс отримати громадянство. Хтось мріє забути про російське минуле, а хтось пускає російську техніку на металобрухт. Один із символів українського спротиву – український трактор, який завжди знає, де вполювати чергову залізяку і дотягнути її у своє хазяйство. Так, шановні, сука, фермер, гляньте. Сука, уже і тут пацани притягнули собі трофей. Красавчики, просто красавчики. Олексій Пасак, 5 канал.